Прямо тепер переносимо фокус уваги у Верховну Раду. Олег Ляшко спілкується з нашими журналістами. Російської агресії проти Грузії, не було б Криму, не було б Донбасу. А може забули, як Путін, коли напав на Україну, що робила Тимошенко? На засіданні РНБО в березні 2014 року закликала бути як голубі миру, не боротись, не захищати рідну країну, щоб не провокувати Путіна. Це називається захист країни. Ми не пробачимо ні зради країни, ні спроб використовувати наших депутатів у цинічних кремлівських іграх. А може хтось не бачить, як ця московська зозуля не вилазить із сепарського інтерського каналу, яким керує Фірташ, Льовочкін, Медведчук і Бойко. А сценарії пишуться московськими політехнологами. І ця московська зозуля зранку до вечора сидить на тому каналі. Ви хочете, щоб ми за це пробачили? Тисячі життів люди віддали. Не для того, щоб московські зозулі на гроші Путіна за сценаріями Медведчука, Льовочкіна і Бойка знову прийшли до влади, розколовши і знищивши країну. Я не дам ні одній московській гниді керувати в моїй рідній країні, а тим більше знищувати її. Тимошенко двічі була при владі, двічі прем'єром була. Була прем'єром, підписала меморандум з МВФ про продаж землі. Сьогодні розказує, захищає селян. Якщо захищаєш селян, якщо проти продажу землі, відклич свій підпис під меморандумом 2008 року. В 2008 році продала землю. Якби не зняли з прем'єра, то продала б її ще тоді. Дурить все життя людей. Це змія під українською вишиванкою. І тому я її не пробачу. Я не пробачу нікого, ні Порошенка, ні Тимошенко, ні Льовочкіна, ні Бойка, ні Путіна. Я не пробачу нікого, хто вбиває моїх людей. Хто, паразитуючи на українських почуттях, працює на Москву. Хто за гроші Путіна, як Тимошенко, і своїм старим дружком Медведчуком ділять владу, розколюють українців і намагаються дорватися до влади. Тимошенко, як Ленін, того кайзер на німецькі гроші привіз у Росію і знищив Росію. Тимошенко на гроші Путіна. Сьогодні разом із Медведчуками, Бойками, Льовочкінами, Вілкулами і тому подібною сепаратистською наволочу вони намагаються знищити країну. Вона так хоче влади, що в неї мозги не зображають. Вона не розуміє, що сьогодні не можна знищувати країну на гроші Путіна, тому що це злочин. Злочин проти українців, злочин проти нашої історії, злочин проти нашого минулого і майбутнього. Якби мені запропонували вибір на одній терезі мішок бабок від Путіна і влада, на другій терезі Україна, але ціною відмов від влади, я б не думав ні секунди. Я плюнув би і пішов, як кримський імператор Діоген, капусту сажать. Я не був би, я не прагну влади ціною знищення країни. Московська зозуля Тимошенко разом із своїми друзями Медведчуком, Бойком, Льовочкіним, Путіним, вона хоче прийти до влади ціною знищення країни. Але хто в цьому винен? Одна Тимошенко? Ні. У цьому в першу чергу винен Порошенко. Він домовився з регіоналами. 3 роки після Революції Гідності жоден регіонал не покараний. Він виростив всю цю наволоч сепаратистську своєю бездіяльністю, домовленостями, договорняками. Тому що регіонали підголосовують так, як треба Порошенку. Тому що регіонали роблять те, що треба Порошенку. І сьогодні ця банда московська на чолі з Тимошенко хоче взяти реванш. І при цьому використовують наших депутатів тьомною, мого депутата Юрія Шухевича. Я хочу, щоб вся Україна знала. Московська зозуля Тимошенко злигалася з Медведчуком, з Путіним, з Бойком і з Льовочкіним для того, щоб дорватися до влади ціною розвалу країни. Бездіяльність президента Порошенка, його яловість, його кумів, генеральних прокурорів. От ціна, за яку платить сьогодні українець. Ви вже встигли Порошенко звернутися до президента Пане Ляшко, ви вже встигли звернутися до президента, як обіцяли зранку, щодо позбавлення громадянства Юлії Тимошенко? Я знаю, що президент дивиться 2 канали.
Ньюсван і 112, і 112, і Ньюсван. Вранці Ньюсван, вечором 112, і навпаки. Тому я вранці з ваших каналів звернусь, і зараз до нього звертаюсь. Я вимагаю у Порошенка забрати громадянство в Тимошенко, видати її Путіну. Путін її чекає з розпростертими об'яттями. Дасть їй російське громадянство і звання Героя Росії за її підривну діяльність в Україні. Я вимагаю від Порошенка внесення подання на арешт Бойка. Якщо не буде подання на арешт Бойка від Луценка, це означає, що вони й далі кришують з регіоналами разом. Те, що сьогодні відбувається в Україні, в першу чергу винен президент Порошенко. Він до цього довів, до ручки і його політика. Але скористатися цими проблемами хоче московська п'ята колона. Ці продажні курви, які хочуть на горі людей, на їхньому зубожінні, за путінські гроші дорватися до влади. Я стану на перешкоді і не дам їм. Ми спитаємо з усіх. І з Порошенка, і з Тимошенка, і з Бойків, і з Льовочкіних. Дякую. Дякую вам.